проводимо з людьми, з однаками, престарілими людьми, інформаційно-масово роз'яснювальну роботу, щоб, не дай Боже, не виникла пожежа. Про безпеку у побуті під час опалювального сезону розповідали надзвичайники жителям Давидковець. Під час подвірних обходів рятувальники наголошували господарям приватних домовладінь, аби не допустити пожеж у власних домівках, слід бути дуже обережними під час експлуатації газових та електроприладів або печей. ДСНСівці кажуть, цьогоріч кількість пожеж зросла майже втричі. Зараз у Хмельницькій області, в Хмельницькому районі великий ріст пожеж. Вже з початку року в області загинуло 18 людей. Основна причина – це необережне поводження з вогнем. У Давидківцях проживає близько 30 одиноких людей похилого віку. Саме ця категорія людей є групою ризику. В них найчастіше стаються пожежі. Та соцпрацівник запевнила, профілактичну роботу проводять постійно, рятувальники із обходами навідуються регулярно. Ми їх всю дорогу контролюємо і все їм розказуємо, що так. І пожарники приїжджають, розказують їм. В общем, все добре в нас поки. Щоб громадяни краще запам'ятали почуту інформацію, учасники заходу вручили листівки із переліком основних правил пожежної безпеки, яких слід дотримуватись під час господарювання. Будь акуратний з газом. Правильно. Так, що ти будь осторожний, то ще більше проживеш. Все правильно. Вікторія Зембо, Олександр Сарачів. Головні новини Хмельниччини.